Смілянський машинобудівний завод запрошує на роботу за такими професіями: електрозварювальника на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсаря із збирання металевих конструкцій, слюсаря-ремонтника, машиніста крана. Підприємство пропонує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, вчасно та в повному обсязі виплачену заробітну плату. Звертатися за адресою міста Сміла, вулиця Незалежності, 67, або за телефонами 067-47-23-540, 050-46-46-33-1.